З 1 квітня 2018 року набуває чинності закон України, відповідно до якого громадські активісти зобов'язані подавати е-декларації. Для президента України, для вищих керівників держави стало неможливим вже терпіти системну, чітку роботу цих молодих хлопців і дівчат, громадських активістів, які реально борються проти корупції в вищих ешелонах влади. Політик вважає, цей закон провів у парламенті президент України для репресій проти молоді, які борються з корупцією в українському громадянському суспільстві, і таким чином контролювати їх дії та нейтралізувати наслідки. Закон, який примушує їх не просто декларувати всі свої доходи і видатки, а якщо вони не подали вчасно декларацію, або якщо вони в цій декларації в чомусь помилилися, цей закон дав право їх кидати у в'язниці, порушувати проти них кримінальні справи. Тому громадські активісти звернулися до партії «Батьківщина» з проханням скасувати цей закон, поки він не вступив у дію. Часу залишилося в обмаль. Тому лідер фракції Юлія Тимошенко зустрілася з головою парламенту Андрієм Парубієм з ініціативою скликати позачергове засідання Верховної Ради України у п'ятницю 30 березня цього року.